Сьогодні в огляді ще робсилка з Китаю. Йшла вона до мене 21 день. Ціна даного товару 66 центів. По трек номеру він не прослідковувався, але по цьому номеру видно, що це є кабель 3,5 мамка-мамка. Відповідно, я вже розпакував і переконався, що це є дійсно він. Зроблений він, сам кабель, в вигляді лапші, що, по суті, в деяких випадках є досить вигідно, на згинах досить зручно, але на вигляд, по суті, дуже він тоненький і, можливо, в певній мірі ненадійний. Ну, з часом побачимо. Ось такий товар. Ссылка буде в описі. Кому цікаво, замовляйте.